Я хочу вам сказати, що те, що відбулося у Москві, це така комедія, що цивілізовані всі не знають, як це дивитися. Це все одно, членом кутежа. Це все одно, якщо Іван Степанович Плюс сказав, що Леонід Макарович Ярзук втомився, закрив його на замок, цей кабухар. А наше ТК партії скликало тут актив і настроїли всі.